Миколаївці вже звикли, що у міських маршрутках є лише одне пільгове місце. На зупинках пільговики стають у черги, аби ним скористатися. Та навіть коли, наприклад, пенсіонерам вдається домовитися з водієм, вони ще можуть почути образи в свою адресу. А в районах області більшість пенсіонерів навіть не намагаються скористатися своїми пільгами. Проїзд завжди оплачують. В законі написано чітко, що заборонено безпідставно відмовляти в перевезенні пільгової категорії населення. І в законі ж за це предусмотрено достатньо серйозний штраф. Повноваження по перевірці возложені на голову трансінспекції. Та штраф у 170 гривень, вочевидь, не лякає водіїв міжміських та внутрішньорайонних маршрутів. Відмови продовжуються, скарг менше не стає, а за останні місяці оштрафовано лише одного водія. В обласному центрі цю проблему вирішують більш жорстко. В минулому році було зафіксовано 110 скарг, через що 19 водіїв втратили роботу. На закиди перевізники скаржаться, їм не компенсують ці витрати. В городе Николаеве это делается путем того, что и в многих других регионах, что записываются номера пенсионных удостоверений, да, фамилии и так далее и тому подобное. Да. Но, во-первых, это лишняя трата времени. Во-вторых, если где-то кто-то что-то невербально услышит, и хотя бы там одна буква будет или фамилия, или номер, то управление соцзащиты сразу выбраковывает. Як боротися з проблемою, наразі не вирішено, але дієвою схемою відшкодувань компенсації за перевезення пільговиків чиновники вважають адресну допомогу. Я би, чесно говоря, вообще би зробив таке. Тобто я би оставив от категорії тих, як це було раніше, да, при совєтській владі. Тобто ті, які, от, условно говоря, учасники бойових дій, там, значить, учасники війни, безплатно, всі остальні 50%. А 50% докомпенсировало б государство. Но опять же тяжело посчитать и вычитать количество їздок и всего остального. А поки служби будуть вираховувати суму адресної компенсації, обласне управління соцзахисту має відшкодувати міжміським перевізникам 125 тисяч гривень, що їх заборгувало за перші 3 місяці року. Адже тільки в січні був погашений минулорічний борг у 17,5 мільйонів гривень. Юлія Єрмошова, Даніл Сліж для програми «Об'єктив».